Вітаю, друзі! Це проєкт «На часі». Мене звати Катерина Терещенко. І обговорюємо найголовніші питання у цій студії. Сьогодні до нас у гості прийшла Олена Власюк, старша фахівчиня благодійної організації «100% життя». Вітаю вас, Олено. Дякую за запрошення. Зараз дуже важлива тема. Я дякую, що ви долучилися до обговорення, тому що потрібно доносити українцям про ситуацію з ВІЛ-інфікуванням. От за статистикою, на сьогодні в Україні з ВІЛ живе понад 251 тисяча людей. При цьому близько 60 тисяч ВІЛ-інфікованих не знають про свій позитивний статус. І цим самим створюється небезпека і для їхнього життя, і для життя інших людей. Чому так відбувається, Олено? Чому ці люди не знають про свій статус і взагалі як ви їх знаходите, ідентифікуєте, аби попередити? Так, загалом це є проблема. Є глобальна ціль 90-90-90, яка означає, що 90% людей із ВІЛ повинні знати свій статус. Із них 90% повинні отримувати лікування і мати невизначальне вірусне навантаження. А в Україні, на жаль, це ще не 90%. Тобто, на жаль, тільки 70% населення України, які мають ВІЛ, знають про те, що вони мають ВІЛ. І наша задача, як задача найбільшої пацієнтської організації, приймати міри для того, щоб люди тестувались на ВІЛ, щоб вони знали актуальну, науково підтверджену інформацію про ВІЛ, тому що навколо цієї інфекції дуже багато міфів і стереотипів, так? І, відповідно, проводили регулярне тестування. Коли я говорю про регулярне тестування, я маю на увазі раз на півроку. Да? І частіше раз на 3 місяці, якщо у вас є ризик. Угу. Такий, як, наприклад, незахищений статевий контакт. Да? Незахищений статевий контакт, зазвичай. Зазвичай це незахищений статевий контакт. Так. Які ще можуть бути ризики передачі ВІЛ-інфекції? Угу. Тому що це так, стереотип. Людина думає, що вона живе там або з постійним партнером, з перевіреним партнером, так, і немає жодного ризику для того, аби ВІЛ-інфікуватися. Можливо, є ще інші зони ризику. От говорять там при манікюрі, так, там при гігієнічних якихось процедурах, де ще може бути ця небезпека? Значить, потрібно розуміти, що ВІЛ передається дуже такими визначеними шляхами. Це через кров, зокрема через використання спільних ін'єкцій, це через незахищений секс, і це від матері до дитини. Через інші рідини, тобто через слину, через піт, ВІЛ не передається. Тому абсолютно є такий міф, що люди бояться обніматися, цілуватися, ділити в побуті речі з ВІЛ-інфікованими людьми, однак це абсолютно безпечно, тому що ВІЛ, для того, щоб інфікуватися ВІЛ, ваш організм повинен потрапити доволі таки значна кількість інфікованої рідини, крові або інших інфікованих рідин. Деякі люди от після того, як відвідали стоматолога, потім починають сумніватися, тому що є там розмови про те, що можна підхопити і у стоматологічному кабінеті. Наскільки це міф чи реальність? Це абсолютний міф, тому що і в стоматолога, і при манікюрних процедурах, так, немає якби переливання крові. У ваш організм не потрапляє достатня кількість інфікованої рідини. До того ж, я хочу сказати, що ВІЛ – це така інфекція, яка гине в зовнішньому середовищі. Тобто, якщо на якомусь інструменті залишиться капля крові, через півгодини ця кров вже не передасться вам. Тому, насправді, ВІЛ не такий заразний, як гепатити, наприклад. Да? Тобто, гепатити ви можете отримати через такі ін'єкції, як манікюр, через процедури в стоматолога. Однак не ВІЛ. ВІЛ лише через секс і лише через кров. Угу. Якщо ми говоримо про тестування, де його можна зробити, чи безкоштовно це, наскільки це доступно? Угу. Тестування в Україні зараз неймовірно доступне, мабуть, таким доступним воно не було ніколи. Ви можете пройти тест на ВІЛ абсолютно безкоштовно, як мінімум, у свого сімейного лікаря. Про це просто потрібно спитати. Так? Багато людей не знають, як про це поговорити з лікарем. Якщо вам незручно звертатися до медичного закладу, ви можете знайти ВІЛ-сервісну організацію,
В кожній області України є організація, яка надає соціальні послуги, і в яких теж завдання допомагати людям тестуватись на ВІЛ, і якщо у них є позитивний статус, ставати на лікування. Тобто є як мінімум два варіанти. Ще варіант, якщо ви не хочете йти ні в заклад, ні до соціального працівника, ви можете замовити тест онлайн. Людина бажає повністю анонімно це зробити, так? Ви можете купити тест в аптеці, ви можете замовити тест онлайн, тобто зараз є доволі багато ресурсів, наприклад, про здоров'я ін.ua. Ви можете взяти і замовити тест додому, і навіть замовити слинний тест додому, тобто тест, який не потребує колоти палець, а лише проведення по яснах. Тобто за 20 хвилин ви дізнаєтесь свій статус, і існує дуже багато способів це зробити безкоштовно. Якщо, не дай Боже, от людина замовила такий тест, зробила і зрозуміла, що там позитивний ВІЛ-статус показало, куди і далі йти? Куди звертатися? До сімейного лікаря вже тоді обов'язково? Потрібно розуміти, що результат швидкого тесту ще не є діагнозом. Тобто, коли ви провели тест і у вас такий показало реактивний результат, потрібно обов'язково його підтвердити. Потрібно звернутися до лікаря, зазвичай це лікар-інфекціоніст, який підтвердить вам іншими аналізами ваш результат. Також для людей, які дізнаються про свій статус, існує там ряд послуг, зокрема і психологічна, і соціальна підтримка для того, щоб людина прийняла цей статус. Чому? Тому що, на жаль, дуже багато людей досі сприймають ВІЛ як вирок, хоча насправді наразі це звичайне хронічне захворювання, від нього є лікування, яке безкоштовне в Україні, і люди з ВІЛ живуть повноцінним життям, яке не відрізняється від життя людей без ВІЛ. Просто потрібно вчасно виявити і вчасно звернутися, так? Так, це правда. А от ви говорите лікування, у чому полягає це лікування? Це пігулки якісь потрібно приймати, як часто їх потрібно? Це взагалі займає багато часу, це лікування? Лікування – це антиретровірусна терапія. Це лікування, яке безпечне, ефективне, визнане Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Справді так, воно передбачає прийом пігулок кожного дня і пожиттєво. Тобто це вже певний режим такий має бути впродовж життя. Але одна там пігулка на день, так? Так. Приймається. І що це дає? Це призводить до того, що в організмі людини концентрація вірусу настільки низька, що вона дорівнює нулю, і людина не передає вірус ВІЛ іншій людині. Тобто, навіть якщо людина з ВІЛ, яка приймає терапію, яка має невизначальне вірусне навантаження, вона не передасть вірус через незахищений секс, через переливання крові, через від матері до дитини. Тобто ВІЛ-інфіковані жінки також народжують здорових дітей, якщо вони приймають терапію. Про це теж потрібно завжди пам'ятати. І багато людей не знають про те, що люди, які приймають терапію, не передають ВІЛ. Але це прямий шлях, як ми можемо подолати епідемію. Потрібно, щоб частина людей, які не мають ВІЛ, користувалися засобами контрацепції і іншими засобами профілактики від ВІЛ, і частина людей, які мають ВІЛ, приймали терапію. Тоді ми маємо всі шанси подолати цю інфекцію взагалі. Але ж бачите, як виходить, що людина дійсно, якщо вона навіть з ВІЛ-позитивним статусом і проходить терапію, вона зовсім-зовсім не небезпечна взагалі. Вона така сама, як і люди, які там з негативним статусом, так? Тобто не передає жодним чином цю інфекцію. Наскільки у нас ще цей стереотип існує у суспільстві і недовіра, так, що до таких людей, засторога до таких людей, чи достатньо інформують про це, аби люди, які дійсно ВІЛ-позитивні і проходять лікування, не почувалися вигнанцями? Так, це абсолютно правда, і це проблема не лише в Україні, а й загалом всесвітня проблема. До людей з ВІЛ є упереджене ставлення. Є відчуття, що ВІЛ мене не стосується, що ВІЛ – це якась проблема окремих груп населення. Хоча насправді, давайте будемо говорити чесні, ВІЛ передається через незахищений секс, і це велика категорія людей. ВІЛ – це не проблема відчужена і якась далека. ВІЛ мають всі наші друзі і знайомі, просто про це не говорять через те, що це стигматизована тема. Люди бояться часто навіть знаходитись в одних кімнатах з ВІЛ-інфікованими, ділити побут.
Це все тому, що вони не знають правильної інформації. І справді проводиться дуже багато кампаній, спрямованих на те, щоб розвінчувати ці міфи. Щоб люди розуміли, як передається ВІЛ, як він не передається, і наскільки потрібно тестуватись регулярно, і у випадку реактивного результату отримувати відповідне лікування. Кампанії проводяться і, скажімо так, епідеміологічна ситуація в Україні покращується з року в рік, однак вона все одно не досягає так, бажаного рівня через оцю стигму в тому числі. Окрім зовнішньої стигми, коли ми відчуваємо негативне ставлення від інших людей, у людей з ВІЛ вони також відчувають самостигму. Через те, що вони знають, що у них інфекція, у них впадає самооцінка, да? Тобто вони самі до себе також відчувають якесь інше ставлення. І це також є проблема, якої не повинно бути. З вашого досвіду, люди з позитивним ВІЛ-інфікуванням, так, вони бажають частіше залишатися анонімними зі своїм діагнозом чи ні? Чи говорять про це, аби інші знали, що вони проходять лікування і все добре? Насправді, більшість людей все-таки не розголошують свій статус публічно, але багато, якби наша робота також полягає в тому, щоб люди з ВІЛ могли ділитися про це із своїми партнерами і мотивувати своїх партнерів також проходити тестування, тому що це здоров'я, про близьких людей. Але так, загалом, це є проблема, що люди з ВІЛ, вони якби бояться розголошення свого статусу. І доволі не безпідставно, тому що справді є велика частина людей, які не сприймають цю інфекцію через незнання взагалі інформації про неї. Наскільки гарантовано збереження анонімності от в цьому випадку за бажанням пацієнта? Звичайно, гарантовано законодавством, тобто лікар не має права розголошувати ваш статус нікому. І за це несеться відповідальність, якщо є порушення цієї анонімності. Ви також можете звернутися в ВІЛ-сервісну організацію і в нашу організацію також. І є ціла група юристів, які допомагають людям, чиї права були порушені у зв'язку з ВІЛ-статусом. А такі випадки бували? Так, да, такі випадки часто бувають. Угу. Відмова від надання медичних послуг, наприклад, у зв'язку із ВІЛ-статусом. Тобто це є такі проблеми по всіх регіонах України. І насправді для на них потрібно реагувати і звертатися за юридичною допомогою. Потрібно обов'язково реагувати, тому що саме такі випадки і створюють ситуацію, коли люди бояться йти і здавати тести, так робити тестування, бояться ставати на облік до лікаря, тому що засторога того, що розголосять статус, так і вони будуть просто не прийняті у суспільстві. І в цьому дійсно величезна проблема. Ми розуміємо це. Взагалі-то, чому такі існує страх у людей просто зробити тест? Ну, ми ж розуміємо, що всі, та ні, там можна ж для профілактики зробити, так? Нічого в цьому поганого немає, навіть якщо ми розуміємо, що там ми не у зоні ризику, так? Просто для себе. Чи існує все ж таки страх такий? Да, він існує, і наразі ВІЛ не є страшнішою хворобою, ніж, наприклад, діабет або гепатит Б, або хронічне захворювання серця. Але люди не бояться скринінгуватися на такі захворювання. В той час, як ВІЛ одразу викликає страх, що це смерть, що це СНІД і так далі. Я вважаю, що це відбувається тому, що люди справді не інформовані про те, що ВІЛ уже давно не є смертельним вироком, да? Він абсолютно лікується антиретровірусною терапією, і у вас буде повноцінне життя. І про це постійно потрібно говорити, всім говорити. До речі, от в чому різниця між ВІЛом і СНІДом? СНІД – це остання стадія ВІЛ, коли у вашому організмі кількість ваших імунних клітинок уже на низькому рівні, і ваш організм не має здатності давати адекватну імунну відповідь на різні загрози. Але якби проблема в тому, що оскільки люди не тестуються, вони часто вже дізнаються про свою інфекцію на пізніх стадіях ВІЛ, і, зокрема, на стадії СНІДу, на жаль.
Відбувається це так, що людина інфікується, вона може жити якийсь час, не знаючи про свою хворобу, і лише на стадії СНІД вона потрапляє в лікарню, де через медичні симптоми людині проводять тест, і вона дізнається про це на пізніх стадіях. А які це симптоми можуть бути? От які симптоми можуть насторожити щодо СНІДу? Це часті пневмонії, наприклад, щодо СНІДу це окрема тема, але є конкретні медичні симптоми, які говорять про те, що людині потрібно пройти тест. І, зокрема, це такі симптоми, як лихоманка, втрата ваги, це часті пневмонії. Ось. І сімейні лікарі доволі такі освічені, вони повинні знати, які симптоми ВІЛ, і якщо у вас є такі симптоми, запропонувати вам тест. Але, окрім симптомів, є також поведінкові ризики. Тобто ми спонукаємо, щоб лікарі запитували своїх пацієнтів про те, чи були у них практики ризиковані, такі як незахищений секс, наприклад, протягом останніх. То лікар може про це спитати? Да, він може і він повинен про це спитати у своїх пацієнтів. Щодо того, скільки, наприклад, людина, якщо вона не знає, що вона ВІЛ-інфікована, скільки часу може це тривати, доки не з'являться там певні симптоми вже там СНІДу, так, ускладнень? Скільки це може? Це дуже індивідуально. Це може тривати роки, це може тривати і до 10 років насправді. Ну, це дуже максимальний термін, але все одно. Це може тривати роки. Тому ми завжди спонукаємо людей орієнтуватися саме на ризиковані практики. Якщо у вас є такий незахищений секс, підіть і протестуйтеся. Є 10 різних способів це зробити анонімно і безкоштовно. Окрім тесту, є ще інші засоби профілактики. Наприклад, користування презервативами. Також в додаток до презервативів є ПРЕП. Це такий інноваційний засіб профілактики, теж рекомендований ВОЗ як ефективний та безпечний. Це таблетка, яка приймається ВІЛ-негативними людьми, тобто без вірусу. І ця таблетка, якщо приймається за призначенням лікаря, вона захищає на 99% від інфікування ВІЛ. Цю таблетку потрібно приймати перед статевим актом, так? Кожного дня. Ага, постійно. Або за схемою, або там є конкретні схеми, але якщо ви приймаєте цю таблетку кожного дня, ви знаєте, що у вас є, наприклад, ви практикуєте ризиковані практики, так? Ви можете приймати ПРЕП і бути впевненими, що він захищає вас на 99% від інфікування ВІЛ. Так, ми розуміємо, що це складна дійсно тема, там і з психологічної точки зору, і з точки зору здоров'я. Дійсно, тут можна багато говорити про моральне, сексуальне виховання, так, там про інститут сім'ї, що дійсно ризикувати власним здоров'ям не потрібно там для задоволення якихось потреб певних. Так, тут це і вже інший бік цієї проблеми. Але ми розуміємо, що також інформкампанія має спрямовуватися і на дітей-підлітків, тому що коли вони ще стоять на порозі ось цього статевого життя і ще можуть не знати про це, наскільки проводиться зараз ця кампанія дієво в Україні? Я хочу загалом сказати, що наша молодь, можливо, більш освічена в питаннях захисту від інфекцій, що передаються статевим шляхом, ніж старше населення, тому що епідемія поширена загалом серед чоловіків старших 30 років і менше серед молодшого населення. І це дуже добре, що молодше населення більш освічене. І якраз це є наслідком тих зусиль, які прикладають неурядові організації і зусиль на рівні держави, можливо, направлені на те, щоб молоде покоління знало, що презерватив – це не лише від захист від вагітності небажаної, а і від інфекцій, які передаються статевим шляхом. І ВІЛ – це лише одна із таких інфекцій. Ось. Одна із таких інфекцій. Тут ми розуміємо, що це дуже важливо про це говорити, дуже важливо про це роз'яснювати, тому що пам'ятайте просто про те, що перевіритись – це не соромно. Соромно – це не дбати про власне здоров'я і не дбати про здоров'я оточуючих і рідних, які поряд з вами. У нас у гостях була Олена Власюк, старша фахівчиня благодійної організації «100% життя». Давайте будемо за життя, повноцінне здорове життя. Це була програма «На часі». Залишайтеся з «Еко-ТВ», тут завжди актуально та важливо.